Любов Макуріна вперше бере участь у толоці на території городища «Дикий сад». Дівчина говорить, про подію дізналась від подруги. Мені з дитинства подобалася археологія, але я якось не зв'язала своє життя з цим. Але вчора ввечері мені подруга скинула пост у Фейсбуці про прибирання. Я вирішила сьогодні вранці піти. Мені просто подобається сама атмосфера цих старовинних місць, того, що люди тут жили ще до мене, ще до моїх бабусі, моїх прабабусь. Ось це. Мені просто хочеться бути часткою того, що зараз відбувається. До прибирання сухої трави на території городища «Дикий сад» також долучилася Оксана Господаренко. Жінка бере участь у таких заходах не вперше. Говорить, дізналась про подію від організатора Кирила Горбенка. По-перше, це мій професійний обов'язок як історика, да, підтримувати, історика і археолога, підтримувати такі речі, які відбуваються в нашому місті. І по-друге, це як такий громадянський обов'язок жительки міста, городянки Миколаєва, яка бажає, щоб місто з кожним роком ставало все кращим, і ну, культурнішим в плані, і таким, яке має ну, довшу історико-культурну традицію. 15 серпня відзначають День археолога. Керівник археологічної експедиції «Дикий сад» Кирило Горбенко займається археологією з 1994 року. Він – організатор толоки. Чоловік каже, карантин вплинув на роботу його експедиції. Цього року, так як вніс корективи коронавірус і експедицію ми тільки почнемо з наступного понеділка, працюватимуть студенти нашого університету. То ми вирішили День археолога спочатку зустріти так званою толокою, тобто прибрати територію дикого саду від сухої трави, вичистити. Зараз тут відкрита територія, гектар. Це те, що ми плануємо все-таки зробити музеєм під відкритим небом. Це приблизно площа десь в гектар. І зараз ми розпочали прибирання стародавніх об'єктів, розчищенням територій між житловими об'єктами. Потім приблизно ближче до 12-ї буде традиційна кухня, куліш. І ми плануємо все це закінчити десь до 2-ї години. І таким чином працею зустріти День археолога на стародавньому городищі. Кирило Горбенко каже, прибирання проводиться, аби підготувати городище «Дикий сад» для екскурсій, які відбудуться 24 серпня, і до рок-фестивалю, який планують організувати 30 серпня. Загалом на сьогодні в Миколаївській області діють 6 археологічних експедицій. Олександр Грись, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.